Вокзал – обличчя міста. Та в декотрих населених пунктах Закарпаття залізничні станції, відверто кажучи, залишають бажати кращого. До прикладу, у Виноградові. Закарпаття завжди вабило туристів своєю природою. Однак для того, аби люди хотіли сюди повернутися, в краї має бути і розвинена інфраструктура – дороги, готелі, заклади громадського харчування. Те, що бачать туристи по приїзді у Виноградів, справляє не найкраще перше враження. Будівля станції залізничного вокзалу Виноградів-Закарпатське сьогодні перебуває у вкрай занедбаному стані. Якщо будуть гроші, зремонтують. А чи пам'ятаєте, коли тут останній ремонт проводився? Такий косметичний проводили. Ніде ні присісти, нічого. А дороги, от плитка? Ну, то старе ж, ніхто не міняє, ні. Потребує все ремонт. Народний депутат України Владислав Поляк вже не вперше підіймає це болюче питання на різних рівнях влади. А зовсім нещодавно обранець повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці про добрі новини. Цитую. Після кількох звернень, десятка робочих зустрічей та звернень виборців, можу вас запевнити, що у Виноградові все ж відремонтують будівлю залізничного вокзалу. Саме таку відповідь отримав від дирекції департаменту будівель і споруд АТ «Українська залізниця». Зокрема, в публікації йдеться про те, що планується здійснити реконструкцію пасажирської будівлі вокзалу та прилеглої території – пакгаузу, будівель, стрілочних постів. Нардеп підкреслює, Виноградів – потенційно яскрава і цікава туристична точка на карті Закарпаття і сподівається, що відновлення станції заманить сюди ще більше туристів.